Христос воскрес, воістину воскрес. З тим християнським привітом Свята Церква нас поболує всіх на радость. У вірі, що на місто зостоту побіду відкрив дорогу до спасення і отворив нам райські двері. Віра до Воскресення Ісуса Христа відкрива нам радосний смисл тієї події за нас, уводить нас до чуда Пасхи, до особного приходу през смерть до живота вічного, котрий ще дарує кожному, хто слідзі Ісуса Христа. На такий спосіб Ісус постава наша Пасха, уособлена Пасха кожного вірника. Сам Ісус говорить, що кожен, хто жиє і вірить до мене, не умре навіки. Така віра приносить кожному з нас спасення від смерті, бо водить у вірі до троєдиного Бога. Помага нам у сотрудзуванню з Божими ласками прейсть животну дорогу з Божим благословом і дава нам моці на тій нелегкій дорогі. У тих радосних і святих днях Христового Воскресення привітуємо всіх з радосним християнським привітом. Христос воскрес, воістину воскрес.